Шановні колеги, ми розпочинаємо брифінг голови фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Володимирівни Тимошенко. Ще раз доброго дня. Так, як ми з вами і говорили сьогодні в першій половині дня, нависла велика загроза над нашими громадськими активістами, нашою молоддю, яка представляє сьогодні громадські організації і які публічно борються проти корупції на всіх рівнях. Загроза ця в тому, що за дорученням і при підтримці президента України прийнятий закон, який зобов'язує всіх громадських активістів, які борються проти корупції, заповнювати декларації, і вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Насправді, бюджетних коштів саме ці активісти не отримують. Вони отримують підтримку, в тому числі фондів, які працюють і в Україні, і за межами України, які підтримують демократію, свободу і проведення реформ в Україні, а також боротьбу з корупцією. Так от, таким законом, який був прийнятий, по суті, організували репресивну політичну машину, в тому числі і силову машину, проти громадянського суспільства, проти активістів, а це дуже молоді люди, це наші діти, які працюють сьогодні і борються проти корупції на всіх політичних рівнях. Для того, щоб зупинити цю репресивну машину і щоб вона не включилася сьогодні в знищення наших громадських активістів, парламенту потрібно діяти. В чому загроза? Загроза в тому, що якщо зараз активісти громадянського суспільства до 1 квітня не подадуть всіх оцих документів, які від них по закону тепер вимагає влада, вони всі будуть кримінальними злочинцями, і вони всі можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності і кинуті за грати. От чого і добивалася влада, щоб цих дітей, які є патріотичними, які є переконаними в своїй позиції, які борються проти корупції публічно, які висловлюються публічно, щоб їх, по суті, нейтралізувати такими політичними репресіями і кримінальними справами. На вимогу цілої низки депутатів з опозиційних фракцій, а також позафракційних, ми звернулися до голови Верховної Ради, щоб зупинити цю розправу над громадськими активістами. Ми попросили використати його право скликати Погоджувальну Раду і прийняти рішення про проведення позачергової сесії, позачергового засідання сесійного Верховної Ради в цю п'ятницю, до 1 квітня, для того, щоб захистити цих молодих людей. І треба віддати належне, Андрій Парубій на 16 годин зібрав всіх лідерів фракцій. Два лідера фракції просто не прийшли, представництва фракції не було, але обговорювалося питання, що треба невідкладно скликати позачергове сесійне засідання в п'ятницю для того, щоб відмінити той закон, який створив репресивну силову машину проти громадських активістів, і після 1 квітня цю машину будуть застосовувати, якщо не відмінити цей закон. І зараз якраз я вийшла з цієї наради, де всі лідери фракції або представники фракції висловилися відносно того, щоб зібрати невідкладно позачергове сесійне засідання в п'ятницю. І можу сказати, що на цьому обговоренні тільки два лідера фракції – це лідер фракції «Самопоміч» і ми, як представники «Батьківщини», підтримали проведення позачергового негайного засідання в п'ятницю для того, щоб відмінити закон, який вже увійшов в силу, щодо репресій проти громадських активістів, проти молоді активної, яка бореться проти корупції. Мені дуже шкода, що так виглядає ця історія. І замість того, щоб на цьому засіданні, на цій нараді прийняти рішення про проведення в п'ятницю позачергової сесії, вони почали закидати тим фракціям, які виступали за, якісь голосування, якісь претензії і так далі. Я хочу чітко зараз сказати, щоб ви не почули
по підконтрольним засобам масової інформації діючої влади фракція «Батьківщина» голосувала в самий пік, коли зібралися вже всі депутати, 11 голосів ми давали за те, щоб скасувати цей закон репресивний. І більше того, наша команда разом з іншими депутатами є автором законопроекту про скасування цих законів, які сьогодні в таке важке становище, в залежне від влади становище, ставлять громадських активістів. Яке рішення прийняли ті керівники і представники фракцій, які в 16 годин зібралися? Перше рішення, яке прийнято, вівторок, хоча це вже буде після 1 квітня, і, власне кажучи, до 1 квітня всі громадські діячі мусять вже подати документи, за які їх потім будуть притягувати до кримінальної відповідальності, значить, вівторок вони хочуть поставити першим питанням розгляд всього блоку законопроєктів щодо, по-перше, можливого скасування тих законів, проти яких сьогодні виступає громадянське суспільство і вся демократична світова спільнота. По-друге, вони хочуть поставити законопроєкт про декриміналізацію того, що активісти не подадуть всі документи до 1 квітня, тобто щоб їх не притягати до кримінальної відповідальності. І третій законопроєкт, який буде ці два фактори поєднувати. Можливо, ще будуть поставлені законопроєкт про відтермінування введення в силу цих законів проти громадянського суспільства, але в цьому вже не буде ніякої потреби, тому що вже 1 квітня всі мусять завершити подачу документів. Тобто відтермінування вже буде абсолютно не до чого. І тому я ще раз хочу чітко зазначити, що сьогодні всі фракції, крім «Самопомощі» і «Батьківщини», відмовилися в п'ятницю скликати позачергове засідання і припинити це насилля над громадянським суспільством і над громадськими активістами. І тепер у нас залишається лише одна опція – це вівторок першим питанням розглянути скасування цього недопустимого для громадянського суспільства закону. І друге – це декриміналізація всіх дій, які як би то, в лапках незаконно, зробили громадські активісти. Але в той же час хочу зазначити, що міжнародна спільнота та Венеціанська комісія підтримала саме той законопроєкт, який подала «Батьківщина» разом з іншими депутатами щодо скасування всіх репресій проти активістів, а це означає скасування закону, проти якого сьогодні виступають всі наші друзі за межами України і виступають самі громадські активісти. От так, скажімо, неуспішно сьогодні закінчилася нарада керівників фракції. Ну тепер я хочу звернутися до всіх депутатів, я хочу звернутися до президента України, до уряду України, до всіх лідерів фракцій, лідерів партій. Нам треба зробити все для того, щоб вівторок не тільки проголосувати декриміналізацію, тобто непритягнення до кримінальної відповідальності громадських діячів за те, що вони там щось не так зробили з подачею документів, а потрібно проголосувати, крім декриміналізації, скасування того закону, який сьогодні діє проти нашої активної молоді, проти громадянського суспільства. І тому я прошу всіх активно в це включитися і не ганьбити ім'я України в світі, не ганьбити авторитет України в світі і не знищувати своє власне громадянське суспільство. І ще раз хочу сказати, що зараз проти «Батьківщини» будуть запущені всілякі фейки інформаційні, але я ще раз говорю, «Батьківщина» дала 11 голосів за скасування цього закону, за відтермінування теж, за все, що тільки може допомогти громадським активістам. І в той же час ми є авторами цього законопроекту, який скасовує недопустимі норми законодавчі і недопустимий закон для громадських активістів. Я вірю, що вівторок ми ще можемо багато що зробити. І що нічого на цю хвилину не втрачено, нам потрібно працювати.
Дякую за увагу. Дякуємо за увагу. Брифінг завершено.